Всем привет, с вами Андрей Чент, и это новый выпуск моей суперсемьи. У нас сегодня новая четверка, будем знакомиться, смотреть на семьи, возможно, что-то для себя брать. Какие-то хорошие примеры, ну и, конечно же, как же без трешнячка. Буду благодарен за лайк, я напоминаю, что если вы хотите смотреть выпуски сразу же, как только я их снял, то подписывайтесь на канал и... вы можете стать спонсором по ссылочке в описании. Тогда вы будете смотреть выпуски все самыми первыми. Ну что, новый выпуск? Давайте начинать. Це проєкт «Моя суперродина», де яскраві українські сім'ї змагаються за звання найкращої. Та приз – 25 тисяч гривень. І цього тижня у боротьбу вступають 4 родини з різними концепціями сімейного щастя. Пристрасна родина блогерів, для яких інтимні стосунки – запорука міцної родини. Ми реально знімаємо фільм 18+, це анальна пробка. Ого. Якщо в сексі ти нулячий, я з тобою відносини будувати не буду. Головне, щоб воно в них не перегоріло дуже швидко, бо на сексі далеко не заїдеш. Володарі лавандових угідь, які живуть, не шкодуючи грошей. В мене в будинку 4 поверхи, 21 кімната та 4 санузла. Чоловік подарував кабріолет. У мене є там сумки, в мене є прикраси з гарними камінцями. Я не знаю, де люди беруть такі бабок. Я б так гроші не витрачала. Спортивна родина, що виховує олімпійських чемпіонів. Адріана вже занесена в книгу рекордів України. Ух! Бувають часто травми. У мене дитина так руку зламала, що прям спіци вставляли. Я би так не ризикувала, якщо б без відповідальності з її сторони. Та родина католиків, на благополуччя якої працює ціла команда спеціалістів. У мене є помічниця по дому, в мене є няня, в мене є консультант по сну, консультант по грудному вигодованню, доказовий педіатр, педагог з розвитку дітей. На самом деле, просто людина не хоче напрягатися. Протягом тижня родини приймуть конкурентів у себе в гостях та отримають від них оцінки у трьох категоріях. Добробут, гостинність та стосунки. Хто набрав найбільшу кількість балів, стане відомо лише на фінальній зустрічі. Але все можуть змінити 10 балів симпатії, які кожна родина віддасть комусь із конкурентів. Ну давайте. Посмотрим, хто же це суперсім'я. Просто зараз конкуренти зустрінуться вперше та спробують оцінити свої шанси на перемогу. Першою прийшла похизуватися своїм сімейним устроєм представниця католицької родини. Я хвилювалася перед зустрічю. Мені було цікаво, які родини будуть брати участь, з ким я буду конкурувати. Доєднатися до зустрічі поспішає представниця родини володарів лавандових полів. Ого. Такий багатий, я буду, да. Привіт. Це Гуччі знак? Звізда. На неї все яскраве. Плаття яскраве, макіяж яскравий. Ну, тобто, щоб зразу я помітила. Який-то логотип. Королева. Я Неля. Каріна, дуже приємно. Дуже приємно. Заходжу, бачу скромну, стриману, інтелігентну жінку. Так. Розкажи про себе. Ми католики з чоловіком, я сама з Закарпаття, він має польське коріння. В шлюбі вже 6 років, я мама прекрасного синочка, якому тільки рік. І рік і 6 місяців, господи, забула, скільки років дитині. Тільки от. Ми ходимо полтора, в католицький костюл, і мені подобається ця віра, тому що ніколи тебе не виженуть, тому що ти прийшов в шортах, там, без хустки. Да, без хустки. Зазвичай віру вибирають за поглядами, а Каріна, виходить, вибрала за стилем одягу. Ми агросім'я. Ух ти. В декількох поколіннях. Ми вирощуємо лаванду, у нас є своя торгова марка чаю. Клас. Обожнюю лаванду. Маємо синочка також, 4 роки. Як звати? Арій. Чоловік називає мене вандервумен, так як клас. Я жінка-універсал. Я встигаю все і попрацювати, і зробити всі там домашні хатні справи, так як у нас будинок 4 поверхи, ого. Я їх роблю сама. Того я така, можу і плитку в будинок привезти, і газон в рулонах в машині сама ого. Привезти, і ввечері піти з чоловіком в ресторан гарні короче, сукні. На скаку можна коня встановити. Я люблю, коли все в мене ідеально, і я знаю, що краще, ніж я, ніхто не зробить. Мені, звісно, не вистачає ще 24 години. Але стараюся. Это, знаете, когда вот это начинается, когда лучше, чем я, никто не сделает.
Мне всегда такой вопрос. Машину, да-да, сама ремонтирую, обслужу, как бы... Да до хрена чего. Тягнути все. Вона хоче виглядати такою бой-бабою, огонь-бабою, яка все встигає, все може, все... Ну, синдром відмінниці я це називаю. В нас в родині дуже багато я чого делегую. У мене всюди є спеціалісти. В нас є няня з 10 до 5 години вечора. Вона з малим. Два рази на тиждень в нас прибирає жінка. У нас є доказовий лікар, педіатр, консультант. Що значить тож доказовий лікар? Що це за фраза? Ви точно врач? Да. Все, доказано. А ви врач? Докажите. Віті, не доказано. Ну, так, да, це щоб був правильний режим. Шо консультант грудного вигодовування. Розвивашки це. У нас теж є педіатр, в якому, якщо що, якісь питання любі, то ми буває йому пишемо. Ну, ми ж не говоримо, що це консультант у нас грудного вигодовування. Мені робили програму, що саме в якому віці, які іграшки, що вдома можна робити з дитиною, щоб їй було цікаво. Перинатальний психолог був я ще коли вагітна була. Боже, якби в мене було стільки консультантів, я не знала, де взяти часу, щоб з ними консультувати. Більше як хвастовство, звісно, виглядає там, ну ладно. Маса людей тебе консультує, значить ти не знаєш, чого ти хочеш сама в цьому житті. Ти залежиш від чужої думки. Якщо я в чомусь не впевнена, я туди не лізу. Хай що візьмуть, я не знаю, консультанта по постелі з чоловіком. Ну це піпець. Це мені дозволяє мати вільний час на себе. Я веду мамський блог з гумором про неідеальне материнство. Мами не бухають, мами ісцеляються. Я... Це католики, так? На 100% серйозно не сприймаються. Понятно. Зараз кожен другий стає блогером. Ну, на це не потрібно вчитися. До старту готується представниця спортивної родини. Ого-го. Нічого собі. Здрасте. З козырей зашла. Прикиньте, если что-то получилось бы, не дай бог, не так и ушла в стену. Ну круто, що ну, можна зразу показати всі прям. Свої таланти. Молодець. Будемо знайомі. Привіт, Каріна. Неля. Анжеліка. Голова дуже приємно. Навзаєм. У мене спортивна родина. Чоловік мій президент Федерації з панкратіону та греплингу Київської області. Я майстер спорту зі спортивної гімнастики. Клас. Але працюю з дітками по чорлідингу. Є двоє діток, дві дівчинки. Адріана. А молодшу – Ріана. О, щоб не перепутати. Ага. Старша донька має звання наймолодша чирлідерка України. Вона занесена до Книги рекордів України, бо виступала в півтора рочки вже на змаганнях. Як це може дитина в 1,6 вже там участвувати в змаганнях? Це щось аномальне. Ходіть, вже вміє, все. А молодша дитинка і всього рік і три, але вона теж займається. А з якого віку почали займатися діти? Я вийшла на роботу, коли Адріані було 11 днів. І вона завжди була зі мною у залі. Ріана так само. Їй вже там було теж десь 2 тижні, і вона так само почала бути в залі, там лежати, дивитися. Діти не мають бути з перших днів на змаганнях. Дитина не має нюхати маленька, вибачте, цей пот. Має бути якась гігієна. Діти – це не іграшка і не собака якась, що ти будеш її тянути всюди, куди тобі потрібно. Ну, як по мені, це сложно совміщати. З дітьми якісь розвивашки, що займаєтеся? Скільки я б іграшок для розвитку не купляла, вони ними не займаються. Ну, я сильно не претендую, бо я це просто не люблю. А. Вони зі мною. Так може просто про бетам причина, що ти якби не сильно любиш займатися розвивашками, а не тому, що діти не хочуть. Говорить вона чесно. Мама, давай зробимо там колесо. Якщо займатися з дітьми тільки спортом, то є вірогідність, що вони виростуть трошки тупими. Ага, і та, котра на інтимі перейшла. До дівчат приєднується представниця найпристраснішої родини. Привіт. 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 Боже, які ви шикарні всі, я не можу. Я бачив, то ли в ТікТоке, я не помню. Ефектна дівчина така. Віє такі, що не видно очей. Колись це було модно, але, ну, часи міняються. Мене звати Маріна. Мені 28 років. Я приколдесний блогер, займаюся блогерством, і в мене є дуже приколдесний сожитель. Сожитель – це хто? Це... Ну, це то прямо тебе сказала. Це не муж. Це сожитель. Сусід якийсь чи... Ну, незрозуміло. Хіба так називають людину, яку кохають?
Як це воно зараз називається? Громадянський чоловік. Ми така, знаєте, молода родина, ми тільки 7 місяців разом. Тільки наче щось зарождається 7 місяців, але вже можуть претендувати на звання суперродини. А ні, прийшла чисто хайпануть. Я трошки фігьок. Зарано говорити, що ви суперродина, коли ви тільки зійшлись, побачимо, як в металі складеться. Ми не розписані, але я вважаю, що ми повноцінна родина, бо ми живемо разом, і у нас міцний емоційний зв'язок. Якщо живемо місце, значить сім'я. Правильно. Ми, коли познайомилися з ним в соціальній мережі, у мене була конкретна ціль – приїхати на одну ніч. А він хотів перед цим же ж позвати мене в кафе, там, ну, може, якісь... Ну, так, давай без цих от тих от прелюдій і так далі, давай просто отшпехаємося і все. Блядь, тут, зачем то время тратить? То, це ужин там мінімальний. Я кажу, зайчик, що ти будеш шукати ті кафешки? Ти, кажу, сам живеш? Він каже, да. Я кажу, ну, то все, давай у тебе. І отак я в нього залишилася на один день, потім на другий, на третій, четвертий, десятий. І закрутився роман. Ви переспали тоді перший день? Ні, ми вообще как бы это в лото грали. Ти що? Чи ні? Ну що, ну, звісно, а що ж я? Ну, куди я знаю, я вам з бізнесу вийшла. Ну, особисто я так би не зробила. У мене трошки інші моральні принципи. Зійшлись ми з Сережкою, значить, на фоні гумору і гарячої пристрасті. Головне, щоб воно в них не перегоріло дуже швидко, щоб вони будували відносини на любові, взаємоповазі, а не на сексі. Бо на сексі далеко не заїдеш. Буде дуже цікаво, да, подивитися, як ви живете, на ваші родини, на дітей, на Сережу. Да. Я напряглася трохи, бо мені здавалося, що я можу показати краще всіх, а тепер я трохи переживаю. Які ж в них заховані скелети у шафі? До зустрічі, дівчат. Першою зустрічатиме гостей родина, яка не приховує своїх пристрасних почуттів. Привіт, мене звати Маріна. В мене є дуже прикалдесний хлопчик, його звати Сережка. І ми... Хлопчик, боже, ну такий, знаєте, такий Сережка прямо. Такий... Супер-родина. Ми це молода родина, Сережка. Живемо в громадянському шлюбі. Зійшлися ми з ним дуже банально і дуже весело. Дуже на розказала. Сексі і на почутті гумору. В Марині мені подобається її харизма, її відкритість, її гумор. Завидний наречений, вибачте мене, хата є. Тіло красиве і вміється. Працює. У мене Сережа директор магазину техніки, а я блогер. Ми з Сережею взагалі різні люди. Він спортсмен, а я така жінка в перформах. Я така вспышка, буря, феєрія, а він такий... Все, так, да, я живу. Я вже от це просто в тіктокі я бачив. І це, я так розумію, вони вмісті тусять. Національний спокійний хлопчик. Все. Тобто я вогонь, а він моя вода, яка мені мене в тік-ток іноді показувала. Притушує. Ну, трішечки досить, Маріночка, да? І на цьому фоні ми настільки доповнюємо один одного. Може, в інстаграмі? Ні, не знаю. У нас виходить таке взаєморозуміння, взаємоповага. І ми кайфуємо від цього. Но в тік-токі вони мені попадались як-то. Конкуренти вже поспішають ближче роздивитися цю несамовиту парочку. Хотілося познайомитися з Маринним чоловіком і дізнатися, як він витримує таку шалену енергетику Марини. Я щось не розумію, вона десь тут живе? Не можу розтоплитися, де там взагалі дом. Просто тупо якийсь склад. А я дівчатам просто сказала місце зустрічі. Хотіла їм зробити сюрприз. І тут ми заходимо, і картина, звісно, шикарніша. Фотосесія? На кроваті лежить вона, напівгола. З полуроздягненим чоловіком. Це недоречно, я вважаю. І ми такі всі красні зразу з дівчатами. Де вони знімаються? Це якийсь сайт запрещений. Ми вам не мішаємо? Нам присоединятися ще. Ну, вони були в шоці. Очі по 5 копійок. Може, вони подумали, що ми реально знімаємо фільм 18+. Та ні. Що тут взагалі відбувається? Можете пояснити? Романтик фотосейшн. А в честь чого, ізвиняюсь? Ви що, зірки якісь чи що? Звісно. У нас частенько фотосесії. То зйомки, то проекти, то фотосесії, то тік-ток, то інстаграм. Хотілося от прям, щоб дівчата подивилися на мій спосіб життя. Це Сережа. Привіт. Та, привіт. Це Анжеліка, це Каріна. Маріночка не дурочка, а я якби вирішила зайти з козирій і показати дівчатам мою Сережку у всій красі. Був варіант або сауна,
або еротична фотосесія. Понятно, що я вибрала фотосесію, бо сауни я ненавиджу. Такий мовчазний, ні слова не сказав, він з нами просто привітався. Ножки прям піджав, господі, бідний хлопчик. Сережа, тебе заставили, моргни, якщо що. Домашнє насилля, як там у той знак показується? Мучають. Звичайно, я немного соромився, бо я по голові лежу на кроваті з Мариною, і тут заходять такі красуні. Було жалісно цього Сережу, бо він не дуже розумів, що тут взагалі коїться, і на що він тут взагалі потрібен. Нічого, переживе. Він має терплячий мальчик. Welcome to my photosession. Ти готов, дракон? К новому подпалу. Сережа, як припаяний такий, стісняється, та Маріна на нього залізла. І все. Маріна, дайте на мене. У тебе така помадка красива. Поцілувались так. Ми туди прийшли. Подивитися, яка вона молодець, чи вона хотіла таким чином показати, який в неї Сережа. Я не побачила. Тобто просто історія в тому, що вони просто стоять і смотрять, як ви фоткаєтесь? Бачила у нього, наприклад, кубиків преса, ну, то, що він такий спортивний. Мене не вразив. Образ спортивного чоловіка – це такий, як мій чоловік. Він великий. А то що? Дрищ. Похизуватися своїм чоловіком у Анжеліки ще буде можливість. У мене очі на вихоті. Зайчик. Але що доводиться терпіти Анжеліці, аби бути поруч із красивим? А я замітила, що ви не носите обручку. Я украшення не дуже полюбляю. Пішов в той клуб, зустрів якусь дівку. І до побачення, телебачення. Дочекайтеся наступних випусків. Ми вже закінчили. Так, ну що, погнали? Добре. Дуже класно вийшло, що я змогла дівчат поринути у своє життя. Ми всі разом поїхали до нас додому. Страшно було подумати, що після такої фотосесії нас буде чекати вдома. Може, якісь свінгер-паті чи ще щось. Так, дівчатка, заходьте. Ну, для свінгер-паті вам мужиков не хватає. Дуже гарна, світла, сучасна квартира, гарний ремонт. Так, да, можливо, вона невелика, але вона дуже така уютна. Ви цю квартиру купували чи знімаєте? Це Сережина квартира. Я ж не дурочка, дівчатка. Я собі... Як шикарна жінка, а я шукала собі принца. Я народилася в місті Нікополь, прожила там до 22 років, а потім переїхала в місто моєї мрії, в місто Київ. Я прям цього дуже хотіла, бачу ціль, іду до неї. Я завжди собі малювала картину, щоб мене, якщо в мене будуть відносини, боже, хай буде в нього квартира, пожалуйста. А до цього ти орендувала? Да, тобто цього... ти економиш тепер, завдяки йому. Квартира в столиці, ну, типу, вибачте мене, да? Відхватила скарб. А хто відповідає за житло? Комуналка, продукти, там щось купити додому. Ні, я взагалі до цього не касаюсь. Ну це ж його квартира. А прибирає хто? Взагалі є помічниця. Я ненавиджу прибирати. Вікна мить, там я щось десь лазить. Секс. У мене немає на це часу. Я б їхню квартиру прибрала б максимум за час з вікнами. Ну, ні хрена там, ні за час. Смотря, ні, то якщо там швидко протерла і так далі, але ні хрена, це не час времени. Там нема що прибирати. Ні, правда. Квартира, як на шкамінізу, місце з туалет. А то ти не готуєш? Ні, я можу приготувати, смотря, там елементарне. Але якщо в мене є настрій, я цього хочу. Сережі не принципіально. Він спортсмен. У мене Сережа, щоб ви розуміли, їсть варений рис без нічого, без масла, без солі, ну, можна трішки присолити, і варену грудку. Ну, тобто, якщо вдома нема поїсти в холодильнику, взагалі, він каже, та не парся, я собі рис варю. Ну, що він, сніданок, обід, вечеря, рис з грудкою? Да. Ну, є такі люди, було, так. Чоловік все одно хоче прийти додому, в затишок, зварений борщ з'їсти, смачний. Це, типу, не моє. А що твоє? Да, от тільки ти конкретно робиш це. В домі? Да. Нічого. Ну, конкретного в мене нема такого. Нема. Вона нічого не приклала сплю. До того, щоб зробити тепліше і уютніше цей дім. Ну, не буду я 24/7 стояти у плити. Ну, як... А от нужно, от прям 24/7, от мені всі нравиться, 24/7, ну от остальные прям, они даже спать не ложатся, от они 24/7 возле плиты, вообще прям...
Обожаю, когда вот это, знаете, вот прям такая подмена понятий. 24 на 7, эти борщи готовить. 5 борщей за раз. Что ты не готуешь? Ничего не робишь. Ты ж тільки відео знімаєш в Інстаграмі і все? У нас просто, типа, нема такого, що жінка щось зобов'язана. Зобов'язана прибирати, зобов'язана варити їсти, посуд мити. Ви харчуєтесь лише вдома? Ні. Я любительниця поїсти. Типа, рис і варена грудка? Ні, я не буду так харчуватися. Я залежна від їжі, я це не скриваю. Дуже люблю поїсти десь, там, в ресторан сходити, в кафе, покурити кальянчику, випити, поспілкуватися, гуляти всю ніч, вечірки. Він спортсмен, а я алкоголік. Ну, я буду відверта вже, так? Да? Зато чисто, це вже хорошо. Знайомився, він цього не розумів взагалі. Ну, типу, для нього поход в ресторан. Сошлись як-то спортсмен і алкоголік. Ресторан або в кафе – це на свято на якесь. А я кожен день. Сніданок, обід, вечеря – це ресторан. Все. Ну, зажерлася трошки дівчинка, так? Да? Він не, там не говорив, типу, від друзів відмовитися, від гуляну, п'яну. Очі бачили, що брали. Я йому завжди це кажу. Тобто він тебе типу, приймає такою, яка ти є, да, зима своїми прекрасними. З моїми істериками, з моїми панічними атаками. Він у тебе є панічні атаки? Людина, в якої все життя зайва вага, ну це для мене болюча тема. Коли я переїжджала до Києва, в мене була максимальна вага – 133 кілограми. Да, це я 50 кілограмів тому. Ладно, брешу, може десь 47. Ну, вона похуділа. Це зовсім інша людина, ніж зараз. В цій вазі мені було дуже важко. Ти нахиляєшся, в тебе вже, ну, ти втрачаєш свідомість. Я зараз серйозно, не шутую. Розмір одягу в мене був 68, і я одягалася в чоловічому відділі. Пояс, наприклад, на джинси, ну, це тільки чоловічий відділ. Якусь футболку або рубашку теж чоловічий відділ. На мене всі дивилися, як на... Боже. Свинку Пепу, вибачте. У мене був випадок. Під'їжджає тролейбус, а там ж дві двері, типу, а відкрилась тільки одна, бо друга була зламана. І я тупо застрію в цих дверях. Я вже і боком, і з**ом, і раком, розумієш? А я не можу пройти. Люди почали сміятися. А мені на той момент було настільки соромно, настільки мені було обідно. Ну, вона сама винна. Ти, Тім. Її ніхто не заставляв їсти. Маріна молодець, якщо вона скинула 50 кілограм, моя і тільки повага, тому що потрібно мати колосальну силу волі. Але стреси, все одно комплекси, невпевненість в собі, вона все одно в тебе залишається. Коли ми познайомилися з Сережею, я була під 90 кілограмів. Я продовжую худнути з ним, разом з ним, по його тренуванням. І в нас була ситуація, я чуть з ним не розійшлася. В блозі задали питання, до якої цілі ти хочеш довести Марину? До скількох питаєш мене? Я кажу, ну 70-65. Він каже, да, буде круто. І тут же наступне питання, коли буде пропозиція Марині? І я ж типу, його підказую, кажу, то що, то коли? І він каже, ну коли будеш 70 кілограм, тоді і буде пропозиція. І в мене планка упала. І я собі ж, а в мене ж проблема психологічна. Я собі думаю, тобто, щоб мені досягати всього в житті, мені треба схуднути. Чому мене люди не сприймають такою, яка я є? І все, і я закрилася в ванні, і в мене почалась панічна атака. Я прям почала задихатися. Я отак, в мене зеркало в ванні висить, я дивлюсь на себе в зеркало, в мене синіють губи, в мене вискакує серце, в мене таке ощущення, що я зараз помру. Людям може здається так, знаєш, в інстаграмі, що я така хоп, хей, лалалей, в мене улипка, в мене все прекрасно. Але ти ж так показуєш. Оцією посмішкою завжди йде дуже складний шлях, як в фізичному, так і в моральному плані. Які проблеми загулювала та заїдала Марина? Я його татом називала. Ну, він зайшов і почав мені замалажувати. Я тобі зроблю приємно, всі діла. Починає мене оце гладити. Дивіться далі. Сережка тоді в шокі був, каже, ти що, я без тебе життя не уявляю вже. Причому тут твоя зайва вага, взагалі я тебе не за зовнішність полюбив. Він з тих чоловіків, зай, ти ж така жирна, ну типу... Щось типу роби, так? Да, іди похудій. Ні, він типу, він бере мене за руку, він ходить зі мною на тренування. Підтримує, да. Він там прописує мені меню. Людина, яка завжди худне. І друга людина, типу Сергій, який завжди їсть рис і грудку, і спортсмен. І мені було цікаво, як вони зійшлися. Насправді ми з ним познайомилися з помічю тіктока. У мене є прикол, якщо я бачу якогось файного хлопчика, я ж тоді була холоста жінка, я просто лайкаю, просто підписуюсь, на всякий случай, ну мало ли, да? І тут ми говоримо з дівчатами, заходить Сергій. Хай нам Сережа розкаже краще зі своєї сторони, як це насправді все було.
Хотілося вже з ним більше поспілкуватися. Так і добре. Було, поки що так і було. Сергій був такий мовчазний. Марина щось розповідала, і Сергій так. А які достоїнства у чоловіка Каріни? При грошах, статусних, все готовий мені дати, але він мені не сподобався. Занадто серйозним, спокійним, тихим. Я б не змогла за гроші терпіти нудного чоловіка. Зато багатий, можна і потерпіти. Дивіться у наступних випусках. Не по собі якось. Така кількість дівчат одразу в мене вдома. Більше однієї ще не було. Я кажу, через вечір, а що це, як твої взагалі діла? Кажу, та нічого, тільки якось сумно. Кажу, ти сам живеш? Він каже, так. Та давай, кажу, ти приїду. У мене була конкретна ціль, ну, типу, на одну ніч. Ну, така я раніше була, трошки вітряна. Це звучало, ну, странно, так з чоловіком там переспати на першому побаченні. Живемо один раз. Не по-християнськи. Що тягнути? І вона ж зайшла до мене, вся така ярка. А там стоїть на столі пляшка шампанського, шоколадка. Пари і пару апельсинів. Ти часто ти запрошуєш до себе в гості незнайомих дівчат, з якими знайомишся в інтернеті? Ні, Маріна перша була. Запропонувала вона зустрітися. Я думаю, ну що, відмовлятися, якщо дають. Чим вона тебе зачепила? Своєю харизмою. Ну, от я по її сторі здивився, то вона така завідна дівчина. Я ж дивлюсь на годинник, вже 10-та вечора, думаю. Ну, він мені нічого не каже, нічого, ніякі знаки, ну, типу, там, сподобалася, може, він мені нервати від мене хоче, да? Я ж дивлюсь, думаю, блін, це скоро таксі визивати. Він каже, та-да, думаю. Я взагалі думав, що вона приїде, ми поспілкуємось, там, вип'ємо, поїде додому, да, я взагалі ні на що не розраховував. Там, знаєш, просека вже отак осталась, я отут сьорбаю, щоб дотягнути. Дивлюсь, без 5:11, кажу. Комендантська. Не вспіла, прийдеться остатися. Він каже, ну залишайся, звісно. Все пішло по плану Марини. Там нема вибору. Ми подумали, я рішила. Ми вже лягаємо на диван, він включає фільм. Я лежу. 10 минут, 20, вже півчаса того фільму. Мені на фільм взагалі все равно, взагалі абсолютно. Дайте мені те, за чим я приїхала. От Сережа. Девка в самом разгаре, говорит, может, возьмешь меня уже? Я уже не выдержала, кажу, Сереж, давай, кажу, ну, папка, мы же взрослые люди, что тебе надо для того, чтобы осмелеть? Он каже, тренинг, короче, ну, коньячку выпить. Я кажу, у тебя есть коньяк? Он говорит, ну, давай, место выпить. И мы еще по рюмашечке, и понесло, и сразу смелость якось появилась. Приїхала, сідлала, і все, ну, я це не розумію. Таке маленьке насилля в сім'ї. Для мене, знаєш, який важливий критерій? Якщо в сексі ти нулячий, я з тобою відносини будувати не буду. І Сережа? А Сережа показав себе, показав, хто він є. Ми зранку прокинулись, оформив. На наступний день теж погнали. Я була в шоці. Не хотілося прям, щоб вона аж так розповідала всі подробиці. Це наша спальня. Сережа на стіні повісив свій портрет. Я хотіла спитати, лев є, де львиця? Львиця в постілі. А ось ти казала, що там приїхала до нього і зразу все. Це для тебе норма? Часто ти так робила? Якщо я знайомилася з чоловіком, і він мені прямо одразу сподобався своєю харизмою, своєю подачею, мені з ним круто весело, то ми могли з ним провести час. А чому ти вибирала стосунки на одну ніч? Бо коли я була 130 кілограм, в мене не було стосунків на одну ніч, отак от, знаєш, як це могло статися. Це вже коли схудла, почувствувала себе впевненіше, і береш від життя все. Коли ти приходиш на вечірку, у тебе ось такі всі худі дівчата, і тут заходжу я, як королева. А вони, вроді, і худі, вроді, у них і фігурка, і вони на твоєму фоні трошки тускнуть. І це мені приносило задоволення, і ми так знайомилися з хлопцями. Люди, зазвичай, які мають якусь таку душевну травму, вони стараються себе якось максимально так показати, що вони там впевнені в собі. Це так роблять слабкі люди. Ти рахувала своїх сексуальних партнерів в вільних відносинах? Не хочу на це відносити. Що було, то й загуло. У мене зараз є Сережа. Я опитна жінка. Взагалі інша людина. Я хочу по максимуму насолодитися людиною.
Він, звісно, дуже тікає одна. А коли тікає, то що ти робиш? Вона доганяє. У нас колись був скандал на цьому фоні, бо я кажу, ну ти чи, ну я просто якщо мене чоловік не хоче, я типу, здрасте. І все, мене смисле? Сльози. Туди-сюди. Він такий, ну ладно, на. Я йому кажу, ти просто дурна, ну типу. Я кажу, чому на початку? Ми є кожен день, і так було. Він каже, ну то бо я був голодний, ти була голодна, а зараз все. Я кажу, а ти насикаєшся. Це не прямо, ми кожен день як кролі, вже ні, звісно. Там три рази на тиждень, це вже о, типу, норм. Треба Марині полегше не давити на нього, бо будь-який чоловік від цього втомиться і може втекти. Любимо поекспериментувати. В якому напрямку? У нас є така коробочка. Коробочка кохання я її називаю. Я, звісно, знала, що вона відкрита, але тут вона прям все відкрила. Оце класна штука, дівчата. Дуже рекомендую. Для оргазму. Ого. Ой, господи. Тема, конечно. А що за пікалі? Якщо ти не отримувала задоволення, був тебе з чоловіком проблеми з ліжком. Все ок. Дельфінчик. Свої іграшки раніше надавала їм ім'я. У мене був Єгорка. І я завжди казала, дівчата, якщо ви Єгорку не пробували, ви життя не жили. А чутливість не втрачається від цього? Ні, ну якщо ти будеш кожну минуту собі, ну, звісно, в тебе все потеряється. Трошки ніякого мені від цього, я не настільки відкрита, як вона. Ну, це ти надягаєш на свого партнера. І сілася. І погнала. Воно там тобі вібрірує, йому вібрірує. Це анальна пробка. Ого. Ти десь вчилася з сексологом якимось? Ти знаєш ці всі ергені точки чи що? Ця штука – це взагалі Сережина. Він там, ну… Ні. Опа, Сережа. В плані, що вона моя, ну він там мене розслабляє, так. Да. Слідуючий товар. Це для чоловіка. О. І ще не відкривала. Це яєчко таке. Третє. Яйце якесь. Я не знаю, вібра яйце це. Якісь вони далекі від цього, я не розумію. Вони навіть не знають, що для чого і куди що треба, ну, впихувати, да? Ні, все, що до цього вона показувала, я все розумів, що вона показувала. А от яйцо... Ти сюди капаєш смазочкою, поняв? І чоловік собі там щ**ля, бо ти їм. А, так это, блин, так это не яйцо, это там есть этот, это для мастурбации, господи, я думал, что там вообще яйцо, как бы, без всяких дырочек. Вона так яскраво це продавала, з таким насолодженням, і це просто, я не могла яйцо? Стримати сміх. Це резинова штука. Настільки багато про це треба говорити, залишити цю інтимне життя все ж таки для себе ще, тому що, напевно, Сергію це не дуже сильно подобається. Ну, я не хочу про це говорити. Я не хочу, щоб з моїх уст звучало, куди приміняти те і це. А на які теми Неля говорить із задоволенням? У мене є там сумки, в мене є прикрас. Такий пол прямо, це от Снежки. Блін, ну я скажу навіть більше. Зараз Снежка зі мною смотрить випуск, і... Ну, от їй такий, я скажу, навіть ремонт нравиться. Тобто, прямо от пол ми плануємо теж такий, от стіни, щось от під класику, такі каля з позолотами, якісь люстрочки, ну. З гарними камінцями, багатими. Та про що б... Красиво, красиво. Бачить класика. Багатії. Современна класика. Жити не хотілося. Я нічого не їла, не виходила з хати, так, два тижні, я просто ридала тільки і все. І візді одинаковий пол уложений. Дивіться вже у наступному випуску. Інтересно. Просто інтересно, я, типу, за сучасність. Всі ми дорослі люди, коли у вас є різноманіття в кроваті, то треба кайфувати. Ну, Снежна писала, красивий ремонт і прикольна сім'я. От в мене було бажання. Ну, прикольне, не прикольне, який це, ми просто посмотрим. А ремонт, да, так, якраз от такий, який тобі нравиться. Кожній із них подарувати цього дельфінчика, щоб вони отримали оцей кайф від життя. Якщо в сім'ї є проблеми в цьому плані, то і їм допомагають всякі такі штучки, то хай собі використовують. Я считаю, что сексуальные игрушки – это не равно, а есть проблемы. Это сексуальные игрушки для разнообразия. То есть, при чем здесь проблемы? Если у тебя проблемы, то тебе уже никакая игрушка не поможет. Динозавра там. Секс – це круто. Після нього народжуються чарівні діти. Не завжди. Після сексу народжуються діти. Якби так все було, то я представляю, яка була б численность. Але я не побачила, що в них є щось спільне, окрім сексу. Ви поголодні взагалі? Дуже. Ну, то пішли їсти. Йдіть домой. Який гарний стіл. Дуже. Пірог. Да, дуже гарний. Я старалась. Я замовила доставку їжі. Я молодець?
і треба попрацювати над гостеприємністю, так як Маріна особо не напрягалась, заказала суші по бартеру. Я чесно готувалася до вашого приходу, але в мене все згоріло, переселилося. Коротше, думаю, що собі заморочую голову, заказала собі їжу, як завжди. Я така вже була голодна, я тільки те робила, що їла. Сергій, коли ви зрозуміли, що ви кохаєте Марину? Десь, мабуть, після 2-3 тижнів, як ми дружили. А як саме ти зрозумів? Може, в неї якісь вчинки були, що ти такий, ні, все-таки я її кохаю? Вчинок був один, так, вона мене кинула. Mm-hmm. А ти спеціально заплановано це робила? Було питання по фінансам. Я просто для себе розуміла, ми типу дружимо, а я починаю теж закохуватися, це все затягується. А я розумію, що людина не може мені дати те, що я хочу від життя. А я хочу Мерседес. Ну, типу, він заробляє 30 тисяч гривень в місяць, я 200 тисяч. І я розумію, що мої забаганки і мій образ життя, це трішечки, ну, вони відрізняються. Тобі було мало його грошей чи що? Ну, він мені просто дав зрозуміти, що я такий, який я є, і ти мене або сприймаєш, або ні. Типу, я розвиватись не хочу. Робота, дім, спортзал, риси, грудка. І я так подумала. Якщо людина не розвивається, а я йду далі, а він буде стояти на місці, мені не цікаво. Я просто для себе прийняла рішення обрубати відносини. Думаю, раз ти, чувак, не хочеш розвиватися, а це було 29 грудня, і 30 числа я йду в караоке. Ну, я не тірялась, да, відразу, типу, ще думаю, вольна жінка, можна піти потанцювати з подружками. Мене там нагодували забороненими препаратами. Ого. Підсипали в їжу? Як це було? Ну, це підсипало? Ні, вони не підсипали, я типу, це зробила добровільно, бо я не вірила, що від цього може бути якийсь ефект. Нормально, я вирішила, так, типу, себе перевірити. Якщо вона вже погодилась прийняти такі заборонені засоби, то вона мала розуміти, як воно може завершитись. Такими речами експериментувати не можна. Мені тоді було настільки погано, що почали підніматися ноги, в мене глаза по 5 копійок, і вона кота Шрека. Все, я помираю. Я дзвоню Сережі, 6 ранку, кажу, а ти спиш? Каже, ну вже ні, типу, я кажу, я зараз до тебе приїду. Він каже, що случилось? Я кажу, приїду. Він каже, ну приїжджай. Ну, я думала, що він мене пошла на 3 букви. Ну, я б послала, типу, що немає. Я просто прийняв і все. Він мене вихожував 3 дні. Мене оце 3 дні мені було погано. Він мене мив, серйозно, в душ зі мною ходив, танцював зі мною, мамі моїй дзвонив. Я цього не пам'ятаю, ну, типу, він все робив зі мною. Ти не боявся, що вона якась проблемна буде? От, що в тебе буде постійно якісь проблеми? Це, я думаю, одноразова така акція, вона зрозуміла і більш такого не буде робити. Я знав, що вона хоче змінитись, вона йде до цього, але не було якогось такого... Мотивації. Пінка мотивації, да, не було, то ось я. Ну і тут в мене просто, знаєш, світ перевернувся. Він мені дає ту підтримку, ту любов. Я думаю, Боже, мені нічого в цьому світі не треба, мені нужен тільки Сережа, пожалуйста. Бо я знаю, що я настільки можу йому довіритися, мені не гроші, що ми можемо піднятися разом. Можеш, що це Сережа, все разом дальше робиться. І зараз Сережа проводить онлайн-тренування, проводить онлайн-консультації. А, типу, я змотивувала Сережу. Зараз він заробляє достатньо. Він більше заробляє, ніж ти? Ні, ще ні. Я впевнена, що у нього все вийде. Вона мотивує мене більше заробляти. Стараюсь для неї. Маріна його толкає. І питання в тому, чи готова буде Маріна його толкати все життя. Будуть сім'я, я ж якось про майбутнє думаю. Дітей ти на 10 тисяч гривень толком не забезпечиш. Ну, це для мене. Я просто зростала в дуже поганих умовах. І для мене принципово в майбутньому своїм дітям дати абсолютно все. А з ким ти зростала? Ну, я жила з мамою і з молодшим братом. Але маму, да, я практично ніколи не бачила. В неї завжди в пріоритеті стояло її особисте життя, ніж там діти. Всі гроші, які мама заробляла, вона все витрачала на чоловіків. Як зараз пам'ятаю, у мене така стара зимня куртка, і в неї зламався замок. І в мене не було грошей, щоб починити. І я суперклеєм заклеювала собі, щоб мені не дуло. Приходжу в училище, а її ж треба розстібнути. До мене підходить подружка, каже, що ти робиш? Я кажу, та я курточку суперклеєм заклеїла. Вона починає сміятися. А мені стидно. Неї облили гарячою або холодною водою. Якби не бабуся і дідусь, я б не знала взагалі, що б з нами було. У мами там був чоловік,
він сидів в тюрмі, всі гроші відправлялися туди. Бабушка з дідушкою купили нам обігрівач на зону. Гроші дітські отримала на зону. Вона йому там такі блюда виготовляла. А як зараз пам'ятаю, заходжу на кухню, а там якісь сирні такі корзинки. Я такого в житті не їла, знаєте. Пишу, мам, можна я попробую? Вона каже, це Сашеньки. Ну як, нормальна мама, яка любить свою дитину, не дасть їй поїсти, те, що ти готовиш якомусь мужику, ну що це таке взагалі? Як можна ставити в першу чергу мужиків, а не своїх дітей? Ти себе почуваєш якимсь з**ом просто. Ну типу, на що ти з'явилась на цей світ? Щоб що? Щоб тебе пинали всі з усіх сторін, тебе пинають, від тебе, ну, типу, від тебе, можна сказати, відмовляються. Ну, типу, ти собі зростай, а я піду позаймаюся своїм життям. А ти все життя одна. В тебе нікого нема. Типу, коли завжди на перше місце ставили чоловіків, а не твої бажання, ти там хочеш якусь цукерку, да? Ну, ти дитина, це зрозуміло. Обійняти. А тобі кажуть, в мене нема на цукерку, а йдуть купують собі пиво, знаєте? І для мене це, типу, незрозуміло було, як для дитини. Ти нікому не потрібна. Ну, тобто ти одна. Як хочеш, так і живи. Батько мого брата, у нас різні, він все коли сидів в тюрмі, він вийшов з неї і приїхав до нас додому. А мами не було. А мені вже було років 16. Що мама одні ці дівши були? Він почав мені замолажувати. Ти вже виросла, ти така вся красива, давай ми з тобою то, я тобі зроблю приємність. То я його татом називала. Він для мене був як тато. Кажу, пап, ти що? Вона дивиться, починає мене оце гладить. Слава Богу, що це був день, і він знає, що в цій квартирі тонкі стіни, я просто почала кричати. І він почав мене обзивати, що ти свиня, ти жирна. Псіганув і біжав. Мені дуже жалко, в неї дуже непросте життя. Я не знаю, як вона вивезла і стала нормальною людиною, добилася ще чогось. Тому я й важила 130 кілограмів, бо я заїдала. Я бачила радість тільки в їжі. Якісь дешеві макарони або жарена картопля на дешевій олії. Я отакими каструляками просто жерла. Це є такий як психологічний термін, або так психологи кажуть. А є різниця, типу, дешеве масло, не дешеве, ні, на дешевому не поправляються, да, типу? Коли ти неусвідомлено захищаєш себе від зовнішнього світу, коли ти заїдаєш. З підліткового віку я вживала вже алкоголь. Це для мене в моїй родині було як норма. Кожну п'ятницю ми з дівками збиралися, пивко, закусочки. Я там могла зараз довбанути 8 літрів пива, і мені було дуже радісно в душі. Офігеть. Мені дуже важко уявити, як дівчина може випити таку велику кількість пива. 8 літрів – це 16 пляшок. Вона не могла сказати словами про свій біль. І вона просто їла, і про це говорило її тіло. Я велика, помітьте мене, полюбіть мене, мама не любить, то хоч хтось. Питання саме з мамою, воно залишається невирішеним по сьогоднішній день. Ми, типу, спілкуємося, все, бо це є мама. Ти її не пробачиш? Ні. Вона там, типу, така дуже там відкрита на всі теми, туди-сюди-сюди, а насправді в неї поранена душа. Мені завжди не вистачало домашнього оцього затишку. Сім'ї. І Сережа мені це відчуття дав. Я з ним вчуся бути жінкою, дружиною. Я якось турбуюсь про нього. Для мене це щось нове, мені це подобається. Бекграунд взагалі не ок. Дитинство повне. Мама ось така. Тата взагалі не звісно де. Приймаєш мене? І він її прийняв. Вона тут здалася, бо вона що її можуть любити ось таку. Ну, ти йому вдячна. Так? Да, я йому дуже вдячна. Я йому вдячна, що він допомагає мені відкрити оту Маріну, оту жінку. Ти, Сережа, це просто єдина людина, яка ось так от ставиться до неї, як до жінки, піклується про неї. Вона це зрозуміла, і тому ну, Сергій Лаза добре, на самом деле, такий дуже скромний. Ми у Маріни там помітили каблучку, ти її заміж покликав. Каблучка – то був подарунок на день народження. Ми тоді зустрічали просто подарунок. Рано робити пропозицію. Потрібно мінімум рік, щоб дізнатися один одного. Ну, окей. Для мене це не зрозуміло. Тобто
Ну, або що? Хочеш, то да, або не да, хочеш, або да. Ні, ну я... В смысле, нормальный чувак сказал, типа, год. Ну, образно, типа, у каждого время свое, типа, ну, познать человека. В чем, типа, сразу надо, типа, замуж? Чи в тебе пункт так? Рік повинен прожити з нею і... Это называется узнать человека. Это нормальное явление. Я как раз считаю, что это хорошая штука. Главное, чтобы этот год не затянулся в 7 лет и так далее. Это уже другая проблема. Но... Узнать человека – это нормальное явление, чем сразу так увидела, переспали, будешь моей, да, а потом оказывается, я его ненавижу и вообще убить хочу. Через рік зроблю їй пропозицію. Або ти любиш, або ти не любиш. Це або ти відчуваєш, що ти хочеш бути людиною все життя, або ти не відчуваєш. І не треба для цього чекати там рік, два, три. Так. Ну, потрібно дізнатися від одного в різних ситуаціях. Так, вже скільки? Ну, ви вже скільки? 7 місяців разом? Та ну як це? Трошки. Ще не вистачило. Ні, ну, здесь момент другой ще, да. Тут важно то, що вони вже живуть вместе, а там, как бы, історія більше, коли ти год а-ля присматриваєшся, не а-ля, що ви вже вместе там спите, живете і... Різні ситуації. В житті ми посваримось, то треба дивитися, як потім ми вже не хочеться. Як справляємося з цією. Ви просто притираєтесь один до одного. Так. Я хочу, щоб він сам цього захотів. Чувак, я не можу на нього насісти, типу, роби мені пропозицію. А коли захоче, типу, зроби. Часів скільки ти готова чекати, наприклад? Рік-два – це отакий потолок просто. Ну. І... Це ми вирішимо з Мариною вдвох. І трохи пізніше. Коротше, чувак іще задумувається. Хочу побажати, щоб ви один з одним вирішили, чого ви хочете від цього життя. Чи ви хочете бачити в своєму житті один одного. Він ще не готов бути родиною. У мене таке відчуття, що він навіть чекає якийсь такий великий промах, щоб сказати, що все. В кінці вечора гості мають оцінити гостини у трьох категоріях – добробут, гостинність та стосунки. Проте господарі свої оцінки дізнаються лише на фіналі. Я ставлю родині Марини за добробут 3. Так як Марина там не прибирає, я рахую, що як можна не прибрати таку маленьку квартиру. Я ставлю родині Медведька за горій, за гостинність 4. Тому що суші – це не саме моя улюблена страва. Хотілося більше різноманіття. Я ставлю родині Маріни за стосунки 2, тому що для мене сім'я – це коли чоловік, жінка та дитина. Тим паче вони навіть не обручені. Дивіться вже завтра. Розкішні гостини у власників лавандових полів. Шок. Ефект вау. Боже, посмотри на чотирьохітажний дом. Маш казала, що вона живе в великому будинку, але щоб такий великий. Моя королева! Вау! Сонця! Всяке люблю, знаєш? Це муж був? По-багатому. На що родина аграріїв витрачає шалені статки? Мені чоловік подарував кабріолет. У мене є прикраси з гарними камінцями. Наші тварини ходять в один із найкращих салонів Києва. Я не знаю, де люди беруть такі бабок. Та які драми ховаються за яскравою картинкою безтурботного життя багатіїв? Не могла це прийняти дуже довго. Я нічого не їла, не виходила з хати перші 2 тижні, я просто ридала тільки і все. Я ж думала, багачка, пляше, сукні, брюліки, радісна в душі. А тут... Ну, це ми що, правильно, будемо узнавати вже в следующем випуску. З радістю прочитаю ваші коментарі, ваше мнение, як вам? Интимная семья. И увидимся в новом выпуске. Всем пока.